Експеримент з прокладання дороги провалився на Закарпатті. Село Лохове, розташоване неподалік Мукачевого, давно потребувало ремонту шляху. Для цього місцеві чиновники найняли закордонних підрядників, які працювали за визнаною у світі технологією. Але в Лоховому щось пішло не так. Докладніше мої колеги розкажуть. Майже пів кілометра болота. Ані пройти, ані проїхати. Такою дорога в Лоховому стала після ремонту. Від бездоріжжя селян рятували австрійці. Ремонтували дорогу за новітньою технологією з використанням глини. Пішла глина, після глини вручну закидували вапном і потім йшли з прицупками і поливали хімію, щоб воно затвердло. І потім йшов трактор, перемалачував все. І щоб було така сума. І каток пішов. Ну не вийшло їм. Хотіли добре, а вийшло як є. Підрядник дає 10 років гарантії на свій ремонт. А канадську технологію, за якою працює, широко використовують в усьому світі. Та на Закарпатті, певно, щось пішло не так. Я не знаю, як я машину буду відмивати. Вона вся в болоті наліпла. Повний двор болота. Колеса така красива, я їжу в горі. За роботою майстрів спостерігало все село. Люди кажуть, навіть допомагали підрядникові. Однак, коли пішов дощ, працівники не вийшли на роботу. А 14 дворів на цій вулиці залишилися відірваними від цивілізації. Почистили, зрозрняли, насипали глину і кажуть, що це буде порядок. Дощ пішов і це через ворота було. Така, що на ноги на машини не ходять, машини лишають. У Мукачівській районній раді, на балансі якої дорога, запевняють, усе під контролем. За експеримент влада не платила жодної копійки. Проблеми наразі зумовлені погодою і обіцяють шлях усе-таки полагодити. Ну, якби було два дні сухо, цей кусочок дороги 250 метрів, вони б завершили. Ну, якщо буде відлига, ми цей ґрунт зберемо і навесні спробуємо все-таки завершити кусочок цей невеличкий, щоб ну, хочемо убедитися. Працює тут у нас на Закарпатті ця технологія. Ремонт за канадською технологією планували зробити на 6-кілометровому відрізку. Однак завершать його вже наступного року. А тим часом жителям Лохового доведеться долати наслідки глиняного експерименту. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область.